Бать, ти що, в'єдання? Бать! Зачем ти це удів? Надівай. Що це таке? Кофта. Що за кофта? Тіп, ти що, гоніш чи що? Давай, вдівай, чувак. Я не буду таке вдівати. Давай, вдівай, нам треба хайп, нам треба піар. Це дерьмо, тіп. Давай, вдівай. Давай, вдівай. Давай, без. Йоу, всім здорово, ребята. З вами Роман Остап і Кардан. Іменно Кардан, а не Рєдан. Ребята, у нас в Україні ніякого Рєдана нема. Це все тупо повний бред. І сьогодні ми будемо з ним пиздяритись до крові. Ладно, ладно, шутка. Сьогодні ми оділи от цього от пса, щоб доказати один одному, хто сильніший. Но ми це зробимо не у формі драки, ми це зробимо в трюках на BMX. Ми будемо тупо сражатись максимально, робити трюки, щоб він не повторив, або я не повторив. Но так як, ребята, я слишком, мабуть, новічок в катанні, мені сьогодні от поможе Едік. Він сьогодні зі мною буде в команді, ми будемо цього от пьосика, пьосик. Ми будемо сьогодні тебе наказувати. Головне самому потім не отримати піздюлей. Ну нічого, ребята. Єба, камера в болоті. Я в болоті, нахуй. Для начала ми почукаємося, зробимо, определимося, хто перший. Давай, Едік, ти будеш за команду. Оп! Начинає. Мощний. Чіда. Адік. Зараз ми придумаємо, що можна йому загадати. У нас тупо по одній попитці на загад і по одній по повторенні. Без ніяких упрощень. Діалую маново по ступенькам, на маново ванаті внизу. Коротше, їзда на задньому колісі, отак пум-пум-пум і на ванеті. А ну-ка, мануал. Мінус. Що цей паучара нам загадає? Що ти гадаєш? Опозитний барспін. Опозитний барспін? Йоп твою! Чувак, я не зроблю. Я не зроблю. Ну, в мене просто була така міні-травма, я ще заживаю. Зразу кажу, оцей от пес до цього паука ноль отношення. Все равно, я йому дав цю кофту знімати. Ми робимо шоу, ми не за це, нам все равно. Кайфуємо. Едік, що, пробуєш опозитний бар? Так. Це прокрутити руль в обратну сторону, типу не свою. Едік? Ай, не пішло, не пішло. Буква, в нас перша буква, чувак. Ми що, сливаємо йому? Я загадую чикен бар ванеті. Давай. Все, я так в'їбався в коліно, коли ми це бігли. Пиздос. Є, зроблено на реп плюс. Думаю, в нас є шанси. Я спеціально думаю такі, знаєте, трюки з подбоку. Ой, засулив кардана. Що? 1-1, ребята. Гадаю, Фуджем DSTLV. Пиздос. Давай ще раз, бо я погано зняв. Фуджем DSTLV. Це, коротше, прокрутити раму. Ну все, буква. 2-1. Походу в обратку. Ти будеш пробувати? Ну давай. Перший раз в житті пробує. Ні. Не в наш счет, ребята, просто не в наш счет. Скільки? 2-1? Да, 2-1. Песос. Що ти гадаєш? Трьохотач. Трьохотач, черкнути стіною. Стіною черкнути. Колесом черкнути стіну. А ну-ка. Бух! Є! Було, черк, бух. Ти чув? Да. Я чув. Він, коротше, отак запригнув і так, фух, колесом черкнув. А покажи слід. Да, слід є, слід є. Доказательство присутствує. Кордон. Пущі, ну 2-2. Як добре, що ми її граємо просто зразу. А то він би нас, можливо, ще повиносив чуть-чуть. Ну не факт, не факт. Я гадаю, фібл на Indian Half Cup в CSKA. Коротше, на пеги, на оці трубки запригнути і отпригнути якось. Не знаю, я таки не викупаю. А ну-ка. Ой, соскочив. Це буває таке, мабуть, раз в житті. Ямка. Не фартануло. Зараз гадає, я гадаю. Там не раз загад є. Тебе є загад? Ну гадай. Ванеті туз. Туз своєю пегою. Ванеті туз це черкнути пегою об цей от столб. Банік і японський конь. Я ж офігів. Давайте я доберу. Це вже сам. Добираєш той же трюк? Фібл і туди. Бах. Давай, Едік. Хоп. К сожалению, нет. Скільки счет? 3-2, йопересете. Ми що, проігруємо? Бля, ну цей паук. Сука, ну кардан, ну японський конь.
Що я гадаю? Я загадую, коротше, виходиш з фейки, крутиш опозитний слайдбар і свій, і так виходиш. Бляха! Пусти. Я надіюсь, ми не проіграємо з позором. Я гадаю, опо 3 з драма. З 4 ступенів? Ну, пісос, чувак. А це що, 4-та буква в нас? Ну, воно попитку таки не всажу, блядь. Та я її вді не всажу. Це 4-та в нас буде? Єбать, ми лохи. Та ладно. Це все... Ладно, по. Щоб ви понімали, він буде в опозит крутитись. Кардан на BMX 3-ха опозитна. К сожалению, що-то пішло не то. Жалую. І в нас є шанс. У нас є шанс. Едік добирає сольний трюк. Ванеті туз об той столбік. Бані хоп. Ванеті. Не попав, к сожалению, не попав. Ну і що, братан? Надо доказувати якось цих псів буде. Ми старались. Що ти добираєш з трьоху? Я добираю. Давай, братан. Кардан тупо рве. Бам. 4-2. Ми проіграли. Ми проіграли драку, но не війну. Я, кстати, перелетів буфлет. Ну, типа, сюди аж посів. Ладно, ребят. Гарно зробив поджав, ну так. Гарно зробив, не спорю. Скоро буде з 9. З 9 ступенек буде? І да, ребята, ми цю кофту взяли чисто раді в целях зйомки. Я вже давно міг з нею поснімати пару відосів, але я хотів, щоб все трошки примнулося, успокоїлось після цих всіх ситуацій в городах, які проїсходили. Ну, тепер можна замутити. У нас чисто розвлекательний контент, нікому нічого не наносимо вреда. Такі от тряпки теж не хочемо знімати. І таке. Хейтерша? Бля. Сука, заїбали. Та нормально, не йшли хейтера. Хейтери вже тупо по кругу. Ладно. Так що, якщо вам понравився відос, ставте лайки, підписуйтесь на інстаграм, телеграм, на цей головний канал Ютуб, пишіть коментарі і тупо всього найкращого вам. До свидання. Ладно, чувак, знімай цю кофту, бо то, що ми зараз точно доіграємося. Ти її хоч не порвав ніде, там, а то нам треба її віддати. Та ні, вроді все чітко. Все знімай і давай відносим. Пакуй портфель. Та нам цих не треба приколів. На, запакуй цей пакетик. Віддамо все чітко, як брали. Я, кстати, її взяв в оренду за деньги, ребята. Це факт. Ну, все ради контенту.